Militer Rusia memperbarui informasi operasi militer khusus di Ukraina dalam 24 jam terakhir. Juru bicara militer Rusia Letnan Jenderal Igor Konasenkov pertanggal 20 Desember melansir terjadi pertempuran udara. Dua pesawat tempur militer Ukraina MiG-29 ditembak jatuh oleh pesawat tempur Angkatan Udara Rusia di dekat Stepanovka dan Belozyorskoye, Republik Rakyat Donetsk. Satu helikopter Ukraina Mi-8 ditembak jatuh di dekat Timofeyevka, Republik Rakyat Donetsk. Pasukan pertahanan anti-pesawat Rusia menembak jatuh satu pesawat AFOES Ju-25 di dekat Ugledar, Republik Rakyat Donetsk. Satu helikopter Mi-8 Ukraina ditembak jatuh di dekat Severnoye, Republik Rakyat Donetsk. Selain itu, 5 kendaraan udara tak berawak telah dihancurkan di dekat Rudovo, Republik Rakyat Lugansk, Volnovaha dan Novoandreyevka, Republik Rakyat Donetsk, dan Velikiye Kopani, wilayah Kherson. Konasenkov merilis secara total, 347 pesawat terbang dan 186 helikopter militer Ukraina dinetralkan. Termasuk 2.689 kendaraan udara tak berawak, 398 sistem rudal pertahanan udara, 7.168 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 931 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 3.693 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 7.674 unit khusus perangkat keras militer Ukraina dihancurkan selama operasi militer khusus. Dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melansir 430 prajurit Ukraina tewas dalam 24 jam terakhir. Termasuk 2 helikopter ditembak jatuh, 7 tank dan 23 drone dinetralkan. Secara total, Rusia sudah kehilangan 98.230 prajurit sejak awal serangan. Termasuk 281 jet tempur serta 266 helikopter Kremlin. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengunjungi garis depan di Bakhmut dan memberi semangat pasukannya. Zelensky terus menggalang solidaritas negara-negara Barat membantu senjata mengusir penjajah Rusia. Konflik Rusia-Ukraina memasuki bulan ke-10, belum ada tanda-tanda perdamaian. Там не лише Бахмут і не лише наш Донбас, але й всю Україну. Маємо це розуміти, абсолютно всі. Знаєте, на шляху до передової я проїхав сьогодні і Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, міста, села з ними поруч, які зараз буквально виборюють життя для всіх нас, для всіх українців і для всього українського, ба більше для всього і усіх, хто береже в собі людяність. Подивіться, який у Росії наступ, що вона лишає там, куди заносить свій прапор, випалену землю, знищене життя, біль, руїни і могили. Це так званий руський мір. Саме це зупиняють наші герої. Саме це вони виганяють з України крок за кроком, повертаючи життя на нашу землю, куди ступили окупанти. І щоб цей рух був, щоб був наш кордон, щоб ми повертали український прапор містам і селам на півдні і сході нашої держави, є Бахмут, є фортеця, є наші героїчні оборонці. Кожен день, який вони вистояли там, кожен удар, який вони витримали там, кожна атака, яку вони відбили, і кожна контратака, яку вони здійснили, це життя для України. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають фортецю Бахмут. Дякую всім мамам і татам, дружинам і дітям наших героїв, які рятують Україну саме там. І я прошу усіх наших людей, де б ви не були, будь ласка, підтримуйте українських героїв, які тримаються проти найжорстокіших атак окупантів, проти найбільш божевільних російських ударів. Підтримуйте наш Бахмут, пошматований, але не скорений, і його захисників. Ми будемо робити все можливе і неможливе, очікуване і неочікуване, щоб у наших героїв було все необхідне для перемог. Для тих результатів, які очікують всі українці, які очікують всі наші міста і села на лінії фронту. Це Мар'їнка, це Вугледар, це Торецьк,
це Солидар, Кліщіївка, це наша Луганщина, це наш південь України, це наш Крим. Україна нічого свого не залишатиме ворогу. Цей тиждень надзвичайно важливий для України. Для того, щоб пройти цю зиму і наступний рік, щоб здобути необхідну підтримку і щоб український прапор нарешті запанував на усіх ділянках нашого з вами кордону України. Наші бійці дали мені сьогодні наш прапор і попросили передати його тим, чиє рішення дуже важливе для України, для усіх наших воїнів. Обов'язково ми це зробимо. Ми обов'язково вистоїмо, обов'язково здобудемо для України необхідну підтримку. Слава усім вартовим Бахмутської фортеці, слава усім, хто воює за нашу державу, слава нашому незламному і прекрасному народу, і вічна пам'ять і шана усім українцям, чиї життя забрала ця жорстока війна. Слава Україні!